У музеї АТО у Дніпрі нові експонати. До понад 400 існуючих зразків бойової техніки, скульптур, присвячених неоголошеній війні та пам'ятних речей, додали ще три експонати. Це одиниці бронетехніки, яка брала участь у бойових діях. Я нагадаю, що музей АТО у Дніпрі – єдиний в Україні виставковий простір такого формату, присвячений саме збройному конфлікту на Сході. Вся воєнна техніка, яка є в музеї, – зі Сходу. Експозицію відкрили 25 травня 2016 року. Вхід до музею безкоштовний, тож кожен бажаючий може роздивитися як раніше встановлені, так і нові експонати. Детальніше про нові зразки воєнної техніки розповів керівник робочої групи по створенню музею Юрій Фанигін. Три одиниці техніки передаються в музей на зберігання від служб МВД в нашій області. Це два БРДМи другої серії, один з яких зараз знаходиться за моєю спиною. Це один з небагатьох броньованих видів техніки, що покинув Крим. Тоді, в 2014 році. Другим до нашої площадки прибуде інший БРДМ, який вже самі хлопці в 2014 році відновили його боєздатність, і він приймав участь у боях на Сході, так само був у Іловайську. І в центральній частині експозиції ми змінюємо БРДМ, БТР-60, який там зараз стоїть, на БРДМ-60, який був захоплений батальйоном Донбасу 2014 року у російській армії, приймав участь у штурмі Іловайська і у виході з Іловайського котлу.